Вітаю наших глядачів сьогодні у програмі на часі. поспілкуємося із Коломийським міським головою Богданом Станіславським і поговоримо про те, чим зараз живе місто, які у нас плани і що будемо робити у цьому році. Пане голово, вітаю вас і. Традиційно, напевно, нашу розмову е, хочу розпочати все таки з того, що турбує коломиян найбільше. Ну не про війну, звичайно, поки що про нашу міську господарку. Отже, звикли ми завжди говорити, що якщо це комуналка, то це тільки дороги. І до доріг повернемося. Але найперше я бачила нещодавно в соцмережах. Ви виставляли про те, що запрацювали нові очисні споруди на водоканалі. Ну, це та вода, яка проходить в, в дім кожного коломиянина Отже, що вдалося зробити на водоканалі зараз? Чи не підніметься ціну води і за ну за чиї гроші це було? було зроблено, як надовго це. Вітаю, пані Тамара. Що стосується війни, то ми маємо розуміти, що війна почалася чому? Тому що Україна прагне до Європи. так Ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо в НАТО, і саме тому триває війна. І війна собі має свій цикл, має свої закони. Вона, дякувати Богу, що, і дякуючи нашим Збройним силам, що у нас цього немає. І ми маємо думати про те, вже, як ми будемо заходити в Європейський Союз, а там дуже строгі вимоги, що стосується якраз екології. Mm -hmm. Тобто наш водоканал це є е, такий установа критичної інфраструктури, він є монополіст, він є, е, скажімо, власником є Коломийська громада, і е, ми маємо дбати як про безпеку. Так і про економію ресурсу, щоб якраз не було підняття цін, яке зараз дуже недоречне нікому. Тому цього року його не буде. Хіба би вплинули ну, фактори, наприклад, електроенергії? Якщо воно підніметься в 4 рази, ну, ми не знаємо, як ми маємо тоді діяти. Тобто, при діючих зараз обставинах немає підстав піднімати ціну на водопостачання водовідведення. Тому, якщо почнемо з очисних, то це є проєкт, який ще починає діяти діє з 2016 року, тоді кошторисна вартість була біля 70 мільйонів, але він не був завершений. Проєкт має дві черги, і останні два роки ми завершили, вже цього року завершили першу чергу. Тобто вода на очисних очищується і вже очищена. Скидається назад в річку пруд. Є друга черга, тобто, що це означає збільшення потужностей. тобто, ми є, Зараз йде коригування проєкту, тому що ви розумієте, проєкт 2016 року він повинен бути відкоригований як технологічно, так і по цінах. І будемо бачити, яка там вийде сума. Тобто, це буде знову новий тендер, тому що ціна зміниться, це буде новий тендер, буде новий переможець. Ми надіємося, що будемо шукати фінансування вже зовнішнє. Тому що то вийде знову ж велика сума, десь 40-50 мільйонів. Чи можемо говорити, що ми виходимо на фінал цього проєкту Світового банку, власне, реконструкції розвитку, в якому, коли ми брала участь, завдяки якому поміняли чималу кількість труб, ну яких ми вже не бачимо, але які дають кращу воду. Ми переходимо вже тоді до водопостачання, бо проєкт Світового банку два гранди це було стосувалося водопостачання. Так, ми за закер... цьому в травні місяці або в червень ми маємо закінчити проєкт Світового банку, тільки не путати роботи, які виконані по цьому проєкту, з виплатами. Виплати будуть до 31-го року. Uh -huh. Розписано графік погашення. Хіба би ми мали дуже великі кошти і могли достроково погасити, але ну, я сумніваюся, що так буде. Але що стосується самого виконання робіт, то в нас вже підписані останні протоколи, тобто йде. Перевірка актів виконаних робіт, ну, щоб ви розуміли, заборгованість за виконані роботи перед підрядником ще є з 20-го року. Угу. Тобто, неоплачені певні суми є, там, це, тому треба оплатити це. Невикористаних використаних ще є порядка біля 600 тисяч доларів, чи ми їх будемо використовувати. Тобто ну, є сума, скажімо, сума позики, яку ми можемо використовувати, вона вся не використана. Частина піде зараз на погашення цієї заборгованості, а друга частина, будемо бачити, можемо використовувати, можемо не використовувати. Будемо бачити. Ну і питання в продовження теми щодо води і каналізації. Власне, ще багато вулиць не мають центральної каналізації, водовідведення, чи є в планах міської ради власне прийти до тих вулиць, все-таки підключити всіх до центральної каналізації, адже це теж екологія. Коломийська громада зараз це є місто, коли і 10 сіл. Так. Заінтересованість у водовідведенні і каналізації має тільки село Воскресінці, зв'язку з тим, що воно близько знаходиться. І воно також є і в селі Королівка, ми завели. Інші сели в цьому інтересу немає. Чисто за, за своєю віддаленістю. Угу. Там треба, якщо буде, то це буде робити локаль, локально або мережі. Що стосується. Як громада долучається, тобто, скажімо, міський бюджет, ми цього року виділи кошти, як і минулого року в статутний фонд водоканалу. Зараз за ці кошти є можливість міняти зараз труби як водопостачання, так і водовідведення. І також, і це, що в ми говорили, також за ці кошти було зроблено і роботи тривають. Я дав завдання водоканалу. Зараз, до речі, там новий керівник, Славомир Зумер. Він прийшов з, най, з найнижчих. Посад і дойшов був останнім часом головним інженером, виконуючим обов'язки. Зараз депутати підтримали моє звернення, призначили його керівником на 5 років. Я задоволений його роботою, надію, що багато буде ще більше зроблено під його керівництвом, але він отримав завдання розрахувати, скільки нам треба часу, скільки нам треба ресурсів для того, щоб забезпечити водопостачанням і водовідведенням всю громаду. Мається на увазі місто Коломия і хто буде в цьому заінтересований. Тобто він це визначає. Тобто, так само, як отримав зелен світ завдання освітити всю громаду, і в травні це буде зроблено, а це вже включені всі села. Так само зараз слідуючи, це є водопостачання водовідведення, ми знаємо, що навіть в центральній частині міста є будинки, які не мають центрального водовідведення, uh -huh. і це є проблема. Будемо різні використовувати технології, недавно йому зустріч. Є таке водовідведення, скажімо, вакуумне водовідведення. Це зробиться в таких містах, як Шацьк, як Вилково, там, де високі ґрунтові води. Ви знаєте, що є такі мікрорайони, де у нас не можна в, в такий схем зробити, тому що в нас спільне водовідведення і, і ливневі води це перевантажує наші вчасні споруди, тому шукаємо різні варіанти, або, наприклад, центральна частина міста. Ми не можемо її розривати там на глибини десь треба 3-4 метри. Тобто, а вакуумна каналізація вона би дала можливість, вона прокладається на глибині метр 20 метр. Грівні не має значення, тобто, дає можливість підійти до, більш, до всіх клієнтів скажімо, і з меншими руйнуваннями. Наступне: ми знаємо, що наші, е, очисні, не, очисні, наші труби водовідведення залягають на глибинах 4, 5-6 метрів. І ми розуміємо, що в центральній частині ну це нереально їх поміняти. Є інша технологія, це реставрація цих труб, коли перекривається на певних участках, робиться участками, перекривається там 100, 200-300 метрів, вичищається, родиться така фото-відеозйомка, в якому стані, і внутрішня сторона труб обгортується таким рукавом. Ну, то десь там 3-4 міліметри, і це тоді продовжує роботу цих труб ще. Воно дороговартісне, але воно ефективне тільки, ну, скажімо, економічно оправдано тільки тоді. Це, наприклад, для нас це є центральна частина міста. Ми розуміємо, що ми не зможемо такі роботи робити. А тобто, ми шукаємо самі найновіші технології. Дуже багато труб у нас, якщо стосується чому, переповнена каналізація труба. Тому що. Вони засмічені, є такі труби, які до половини засмічені піском, гравієм і таке. Пане голову, коли вже забули, що таке центральне теплопостачання, і це добре, що забули, бо все таки сам собі кожен регулює свої витрати на тепло. Але ж ми маємо бюджетні установи, ми маємо школи, садочки чи задоволені ви тим, як працюють там системи обігріву, чи є втрати, чи є модернізація. Можливо, що в цьому плані планується також ну, знов ж таки. Як водоканал, так і теплопостачання. Це були дві. Два, дві установи, два комунальні підприємства критичної інфраструктури, на які дозволялося виділяти кошти в статутний фонд. Ми також їх виділили і минулого року, і цього року. І ми, міняємо, ми поміняли майже 1100 метрів теплотрас. Ми поміняли повністю систему опалення перший ліцей, п'ятий ліцей. Ми поставили нові котельні блочного типу це ліцей номер 8 і садок номер 3 і в планах нас є далі міняти котельні. Це і музична школа номер 2 і садок номер 19 Це ми робимо одну котельню і відповідно розведемо нові теплотраси. по цих. Це садок школа філія номер 20 це на Маковея. Знову ж таки, поставимо нову блочну котельню. Це ми хочемо поміняти котли у нашому комунальному підприємстві, який там біля шостого ліцею, на Лисенка. Садочок номер 2 є зроблений проєкт, буде заміна повністю обладнання. Тобто в нас є котли, які, ну, скажімо, молодших, як за 15 років котлів немає. А ми розуміємо, що в теперішньому часі це є вже, mm -hmm. скажімо, вони не є як неощадні, не, не, не так і ну, в цих цих котлах потрібні оператори. А ми зараз говоримо ці котельні, які будуть регулюватися, керуватися з телефоном. Mm -hmm. Тобто ми маємо по всіх закладах наших охоронну систему AJS, а в неї є функція, що вона визначає, які, яка температура в приміщенні. Тобто, так, що в нас є система контролю енергоефективності в міській раді, яка вже працює біля п'яти років. Тобто ми можемо так регулювати, бачити, де, де яка температура, відповідно, підлаштовувати програмно. Це що ми розуміємо, що зараз є різні, в нас є як, різна форма власності опалювачів. Це і приватні, і наші комунальні, і так само є на різних видах палива. Є на електропостачання, є на твердому паливі, є на газі, на газу. Найдешевше, бо сьогодні була нарада: ми говорили: найдешевше опалення це коли заклад має на своєму балансі котельню і її обслуговує. Ну, тобто ми зараз будемо, я дав завдання на протязі травня опрацювати всі показники. На початку червня у нас буде така нарада з надавачами послуг, приватними і нашими комунальними з споживачами. І будемо визначати, як нам під... триває робота підготовки до, до опального сезону, але будемо визначати, яка система опалення нам найкраща. Тому що дозволено навіть зараз і самому виробляти електроенергію. Тобто є такі котли, називаються когенерація. Ко, це означає два, два види. Тобто він виробляє і теплову і електричну енергію. Джерелом може бути найкраще, наприклад, газ. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, наша центральна районна лікарня, вона є великим споживачем теплової і електричної енергії. Є котельня, яка працює на терсі. Це альтернативне паливо, це приватник за свої кошти збудовує, нам нам продає послугу, але поруч стоїть котельня, яка не задіяна на газових котлах. Ми розглядаємо можливість, шукаємо проєктанта, хто б запроєктував заміну цієї газової котельні. Можливо, на такий варіант розглянемо. Ми сподіваємося, що на це буде і не тільки наше фінансування, а й буде. Тому тобто, що енергоефективність, ти бачиш, за 2-3 роки ці гроші повертаються. Тобто ми зараз хочемо. Цього року завершити термомодернізацію, мається на увазі вікна, двері. І паністі, всі, очевидно, це, ну, ми цього року не дойдемо, тільки десь одиничні один-два заклади з мабуть це великі суми. Тобто міняємо вікна двері, міняємо всі теплотраси, частково міняємо системи опалення, де найгірші, угу. міняємо котельні. І це, це буде так ще треба за 2-3 роки, щоб ми скажу по-новому. Плюс, наприклад, є такий проєкт по. Центральній районній лікарні, встановлення сонячних батарей. Тобто, ми там сказали, що ми готові дати 20% співфінансування, Тобто ми будемо шукати різні такі. Проекти, де, де можливо там, збільшити ресурсів. Якісь грантові які. мають у нас європейський проєкт в енергоефективності. Та, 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 та. Угу. Ну і про дороги, вічне питання, звичайно, які дороги цього року планується поліпшитись, можливо, чи навіть ну, у нас є майже критич... з нуля зробити. Ми так проїжджали Кобилянською і розуміємо, що там майже з нуля треба робити. Ну і тротуари, звичайно. Ну, так як ви казали, Кобилянська і Гетьманська вже є підрядники, приступили до робіт, угу. тобто там буде повністю і тротуар, і дорожнє полотно. Що стосується Косачівської, то проєкт вже проходить експертизу, і ми плануємо теж, теж зробити. І це поточним ремонтом ми далі ще роботи будемо планувати робити. Це по тобто, ямки, так? Так, ямковість це зараз напротязі травня маємо завершити ямковість, яка виникла від руйнування, але маю увазі, що ми маємо можливість поточним ремонтом ще стелити асфальт. Це коли є, наприклад, бордюри. Вже виставлені, бо є такі дороги, де є mm -hmm. тротуари, є готові вже бордюри. Ми тільки застеляємо асфальт. Багато таких доріг є в переліку зараз? Є. Ну, у нас є сума. Ми можемо зробити це порядка до 15 кілометрів доріг. Половину суми, цих, тобто порядка 8 кілометрів, 8, може навіть 10, ми віддаємо на села. Mm -hmm. Тому вчора якраз ми робили об'їздку. Була комісія Яким кожному селу по кілометру дороги. Uh -huh. Тобто ми вчора зробили об'їзд. Об було завдання дано два тижні назад старостам з громадськими радами. Вони визначили, які будуть вулиці робити це перше. Тобто, кожне село визначає деякі. Тобто ми вчора, наприклад, поглянули, що таке, як Шепарівці, частина Іванівці, Іванівці, Толмачика. Частина доріг і в Саджівці, ті, що вони показали, то можна робити вже, тому що канави є. Одна основна вимога, я доставлю це, щоб була канава. По цих селах канави є. Ми сподіваємося, що навіть завтра-післязавтра підрядник приступить до виконання цих робіт. Інші села Корнич, Воскресінці. Королівка, Раківчик, їм треба ще попрацювати з канами з благоустрієм. щоб все було зроблено так як має бути. Ну і тротуари на Франка вже робиться. Бачимо, що заміна відбувається активно. Також я знайшов планах власне побудова практично тротуару на вулиці Петлюри. Можливо, ще якісь є такі проекти Мазепи, Петлюри і Франка, і Довбуша, і Міцкевича, mm -hmm. і Українська. Тобто це не виходить. Це це головні так? артерії. Просто десь вже є проєктна кошторисна документація, а десь ще доробляється. Але ці вулиці, тут такими, скажімо, якщо Мазепи, то це від центру і до Маковея. Це, є це нас, чималий та, відрізок, та, насправді. Одної так? І петлюри, це таке, я так, я так розумію, також від, від переїзду аж до п'яти. Це на полі до, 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 до Н-10, до Моста, щоб. Ну, говорити, так, до так, та. до тієї. Тобто це цього року ви плануєте Планується втілити в життя? Робити, вже. Що, добре. Ну і щодо будинкових проїздів, міжбудинкових проїздів, десь вже дуже гарно, а десь ще там роботи і робили. Ну, ми зараз роботи ці робимо, але так квартально, наприклад. Так. Вже є підрядники. І... Закрили квартал, перейшли на інший. Тобто привокзальна. 7, 9, 11, 13 оцей мікрорайон, uh -huh. який обмежений вулицею Яворницького, Бандери, привокзальна. Ми хочемо зробити його повністю. До якого? До виїзду аж до центральної Ну, Ні, не там. Є кварталом, але обмежено. Яворницька, Крипякевича, uh -huh. uh -huh. привокзальна площа і Бандери. От цілим кварталом. Десь частина вже є зроблена, частина має бути дороблена. Наступний квартал, це буде, я знаю, що вже є кошторис, стат, проходить експертизу, це Бандери. 1, 3, 5, 7, 9. Це теж такий вибираємо от квартальчик. Наступний, на Лисенка є, невеликий учасник дільниці ще. І от такими кварталами будемо йти і робити роботу. Вже позбуватися тих ям нарешті. Е, ну і до таких наших головних споруд в місті, які теж потребують ремонту. От нещодавно ми з вами були на концерті філармонії. І, ну, я, ну, всі тішаться з того, наскільки ожило це приміщення, які плануєте роботи ще там проводити. І також от ми пишемо інтерв'ю, також чудові споруді нашого міста. Це музей історії міста Коломиї. Я знаю, що е, ця споруда потребує заміни е, дахового покриття, і, і там проблеми з підвалом, він дуже сирий. а Це також укриття. Так? Тобто чи також сюди якісь є плани. Зараз, в час війни, ми керуємося постановою 590, яка регулює, що можна оплачувати, угу. що не можна. І тільки е там, кілька місяців, як є дозвіл на реставраційні роботи, угу. що стосується музею історії міста і таких історичних угу. будівель. Виготовляються проекти, наскільки б не мати можливість, будемо працювати. Ви ще не згадали ратушу. Рату, До нас... речі, так, я була рату, всередині. Що... Там вже нарешті внутрішні роботи трішки почали, але ну, внутрішні зовні внутрішні, там... нічого, але в нас дах там що Там дах. дуже критично. Ну, і, і друга, і друга, і друга не вимога не це є е, без, безбар'єрність. У нас зараз дуже багато уваги приділяється безбар'єрності, і тому треба переробляти проекти. Щоб вони вже були в умовах, тобто в більшості випадків це стоїть питання ліфту, пандусів, тобто, де, де як це маємо це робити? Тобто Томе в ратуші якийсь ліфт продовжується. І не тільки рад, це стосується всього. Будь-яка будівля, і плюс ми знаємо, що у нас станом тротуарів не, не, не все гаразд. Дуже, дуже погані, скажімо так, ситуації, тому будуть вже нові, що будуються, то вони вже. З вимогами всі до безбар'єрності виготовляються, але де старі, де пішохідні переходи, ми цього року, от зараз вже закінчується тендер по розмітці. Mm -hmm. Тобто пішохідні переходи, була пропозиція депутатів, підтримана. Ми збільшили фінансування, щоб пішохідні переходи давати якіснішою, здобувздобавлянням там. Пластику, такими розмітка, щоб була, щоб вона більш чіткіша була. Ми знаємо, що є аварійні небезпечні ді... ділянки. Ми хочемо е... робити вже кільцеві розв'язки. Тобто, ви розумієте, третій рік е... ми просимо Бога, щоб вже за трет... в третьому році ми попрацювали як плануємо. Тому що 21 рік напланували, почали ковід mm -hmm. виконати. So 22 другий рік підготували ще краще війна. І зараз, 23 рік, ми вже. Є призначення, є проєктні е, е, рішення. Ну, треба, щоб було спокійно. Ну, призначення і це навіть гроші є, так? То так, лише так, робити. так. Угу. Тільки вже ну, щоб воно кажу, і погода, щоб дозволяла, ну і щоб все було спокійно, менш-більше, як воно зараз є. Хоча ми розуміємо, що на сході дуже неспокійно. Так, так так. — Але ми знаємо, щоб, щоб, ну, там, щоб на наші воїни повернулися і щоб тут були зміни, щоб не було, щоб вони Ну, ви ж пам'ятаєте, ми говорили, що колись там Бородянка, все десь. Ми їхали, щоб відновлювати, там, скажімо, якийсь садок, взятися відновлювати. А я кажу: ми не будемо робити шумику, тому що в Коломеї нема жодного такого садка з таким ремонтом, як він там є. То, що там вікна вибиті і ще десь цей, це одне. Але він термоізольований був, там було все зроблено так, як ми. Тобто, ми, у нас ще. Тому є у нас на дуже багато що працювати. Ви згадали за розмітки, а я задала за паркування. Е, яка ситуація зараз з паркуванням? Чи залишаться ще безкоштовні парковки? Бо ну чую, що часто водії нарікають що з кожним днем в місті стає все ні, більше ну, платних це... і все менше безплатних місць. Що стосується парковок, ну завжди коли треба платити, це людям не подобається. Без ми сумнів, маємо це розуміти без але є факти, які ми не можемо змінити. Центральна частина міста вона не буде у нас ні вулиці ширші, ні довші. От є старе місто, воно так і буде. Значить, щоб зберегти старе місто, ми прагнемо до того, щоб було якнайменше автомобілів, а побільше пішого транспорту, вело. Ми, нікуди ми не дінемося. Ми бачимо зараз, як електросамокати рухаються. Ми мусимо забезпечити безпеку. Ну і екологічність. Тобто ми розуміємо, що викиди газу вони руйнують. І то, що нам дали. Тому ми рухаємося до того, щоб центр міста був. Без автомобіля. Відповідно, платні стоянки будуть, вартість паркування буде збільшуватися. Натомість є місця, де можна безкоштовно залишати автомобіль і перейти 300-400 метрів. Це, це вулиця на Гетьманській, це не є далеко, там, де шелтер у нас. Це вулиця Йосипа Сліпого, Русина, це де колишній міський рес. Чи попри кляштор, це є 300-400 метрів пройти. Там є достатнє місця на 500 машин, спокійно можна розмістити і пройтись. Тобто можемо підсумовувати, що все-таки хочеш заїхати в центр плати, якщо так, лінуєшся пройтися, так, а не хочеш, так, то так, залишай так. машину десь трошечки далі і трошечки. Тобто, так як ми зараз, у нас, скажімо, чистральна частина, ми йдемо до того, що будемо робити там капітальний ремонт, після нього вже руху там не буде. Угу. Ну, ви вже згадали за 10 сіл Коломийської громади про те, що там кожне село отримає кілометр, скажімо так, хорошої дороги. Які ще проекти, можливо, плануються в селах? По селах і не тільки по селах, я дав завдання цього року, ми маємо зробити благоустрій, добрі підходи, під'їзди це до всіх цвинтарів, угу. це до церков. І на само. На самій території цвинтар, особливо, якщо по селах менше проблем, то у нас великі проблеми є це цвинтар надовж. Ми знаємо, що там підшкірні води дуже високі, і, відповідно, і, і погано. ну там, В новому цвинтарі там доріг взагалі немає під'їздних. Тобто ми цього року чекаємо, щоб погода зараз випадилася. Ми хочемо відвезти ці води. Технічні рішення, менш-більш є, побачив і десь асфальт, десь вруківка. Бо так, є нарікання того року, там десь, скажем, ми хотіли якнайбільше зробити, відповідно меншим коштом. Але десь асфальт, ну так, проростає трава. Ну що зробиш? Так, треба було в три рази дорожче заплатити. Але ми то виправимо, то нічого страшного немає. Ну і вперше цього року ми зробили прогулянкову зону, це набережна річки Пруд. І, і, і направду там багато людей, коли гарна погода і вихідний день. Е, власне, що ще планується, можливо, по парках і інших відпочинкових зонах міста. Ну, ви знаєте, що є таке, скажімо, першим пунктом моєї передвиборчої програми, це була комунікація. Я признаю, що вона частково ну, не частково, багато в чому не виконується. У мене є на то причини. Скажем, ну, є військовий стан зараз, і багато робіт є, які мені треба було дуже багато зусиль приділяти, okay. саме для вирішених питань, про які ти розказати не можеш. Зараз воно вже систематизувалося, тому ми зараз більше комунікуємо і будемо ще більше комунікувати, бо саме якраз озеро Шевченка, Парк Шевченка. Ми вчора, я мав ще зустріч з координаційною такою радою, ВББ. На попередній зустрічі, які емоційні, було визначено троє осіб, які будуть від громади координувати як з владою, як що ми okay. далі робимо. Тобто Ми погодили наші погляди. ну, бо Я нічого нового не казав, так як попередньо. Тобто ми робимо заїзд біля ДОСАФу, там десь він буде так доїхати прямо до озера, і далі буде перекрито. Там буде стоянка в два ряди, і далі все буде піша зона. Навколо озера цього року планується після 11 червня, як закінчиться нерест, ми будемо робити чистку, вичищати озеро, цю частину, скажімо, до, ближче до Вербівського моста, там, де вона замулена. Відповідно, Бруківка буде стелитися під пішохідну зону і під велодоріжки. Оця сторона, якщо йти протилежною стороною. Тобто, порядка до, до кілометра ми зробимо цього року. Воно, по-перше, не буде мішати нашим роботам по очисті, і буде, тобто можна буде безпечно під'їхати, залишити автомобіль і піти гуляти. Що стосується набережної, так, це такий, я вважаю, що дуже вдалий проєкт, тому що ми бачимо по реакції людей. Ми хочемо його продовжити аж до очисних споруд, тобто отримали завдання, завдання наші комунальні установи до 1 вересня, вона має бути прохідна в такій самому стані, як. Зараз є біля від Вербівського моста до озера, тобто буде освітлення, розчистка буде тих зарослів, бо то чагарники там позаростали, засипано щебень і така буде прохідна піша зона. Парк в середмісті власне, Трольовського, ну він такий не надто цікавий, так? Тобто, чи є якісь ідеї, як в Там життя, є великі цей, обмеження, так? тому що це є заповідник, угу. паркова зона. І не всі роботи можна просто так робити. Тому ми мусимо це погоджувати з екологією. Але однак все рівно є того року знову ж таки. У нас була зустріч, було завдання від людей відновити скульптуру Оленя. Ми того року не могли знайти, хто б це за це взявся. Зараз є людина, скульпторка готова цього року відновити є певні креслення, відновити скульптуру, в тому виді, як вона була, і десь щось доповнити. Літня сцена є літня сцена. Не знаю, чи ми цього року будемо це робити, бо її треба зробити вже капітально. А це де, ну, це кілька мільйонів гривень. Uh -huh. Я не знаю, чи ми знайдемо на uh -huh. це кошти. Тому йде питання, є пропозиція, Десь після 15 травня я буду ну, дам оголошення, зробимо зустріч знову, з людьми, ми запропонуємо, що ми, які є пропозиції. Бо є пропозиції, наприклад, оці розвалені галереї, оранжереї, тобто, і той будинок, що є. Я мав розмову. З керівником, з пластом, тобто, ми, є пропозиція зробити там будинок пласту. Mm -hmm. Що стосується туалету, який ми говорили, тобто є підрядник вже визначений переможець, щоб відновити там роботи, але ну, дехто каже, велика сума 900 тисяч, може й велика сума, але це треба зробити повністю підвести водопостачання. Електрику, водовідведення, щоб це буде. Це Якогось закріпити за, за тим, щоб за ним слідкував. Ну, це тільки ремонт. Тобто це буде mm -hmm. не вигрібна яма, це буде звичайно нормальний, унітази, нормальний. плитка, пеленальний столик, все буде так, так як має бути. Муси бути хоч один такий. Тобто Ми взяли їх за завдання, щоб озеро Руфа, Парк Трильовського, а потім в дальнішому і Парку Шевченку один, як мінімум, щоб був такий туалет цивілізований. Тому що. Ну, по так, туалету. як ви казали на початку розмови, що рухаємося так, до Європи, так, правда, так, а так. не навпаки. Гаразд. Ну і ще, оскільки рухаємось до Європи, все-таки питання стихійної торгівлі в місті Коломаї. Вирішуємо, як вирішуємо. Вирішуємо довго, трошки довше, ніж було дано завдання, але вже є дві площадки з фундаментами по Бандери і по січових стрільців. Зараз тривають, скажімо такі. Пошук, хто і за які гроші виготовить на, на віз і це, і, тобто, Я думаю, що червень місяць мало би запрацювати вже. Тобто, основна мета це забрати вуличну торгівлю з, з тротуару, щоб це було з, з дотриманням санітарних норм. Угу. Там будуть відведені місця соціальні, безкоштовні для тих, хто вирощує свою е, продукцію. Ну, а хто займається як підприємницькою діяльністю, він буде платити. Тобто ми хочемо застосувати принцип, такий, як паркування. Тобто, буде, Ми зараз хочемо поставити в тих місцях такі EasyPay, це такі платіжні термінали. Вони ж, вони ж не тільки для того, щоб оплатити парковку, це ви можете ви платіше, там робити і платіж робити. І буде визначено, наприклад, місце, скільки воно коштує, ти торгуєш, хоч, хоч на дві години ти прийшов, оплатив собі. Дві години ж ти займаєшся місце, торгуєш. О, я не знаю, чи літні люди з села, наприклад, які привезуть. Ми витали, допоможемо. Витали, Нічого витратити. там буде, там буде для тих, хто безкоштовно, то він угу. собі буде, він наприклад, він має дати там якісь, мабуть, мати довідку, чи від старости, що він має присадибну ділянку. Це все ага, є то, нормовано. То, то ви що ти угу. маєш, та тобто, це буде собі, будь ласка. Ти там буде для початку хтось, хто це буде. Будуть, звичайно, це контролювати, буде муніципальна інспекція. Угу. Але ми це нормалізуємо, щоб було доступно, зрозуміло і без ніяких там зловживань. Щоб це можна було пересувати. сьогодні. Ми з вами багато говоримо про комуналку, оскільки їй власне приділяється дуже багато уваги в цьому році, але не робиш погано, робиш також погано. Ви розумієте про що я. соцмережах дуже часто власне нарікають коли мене ой, під час війни може треба все для армії, все для перемоги. Що ми тут вирішили щось робити? Так? це теж неправильно. Отже, правильно чи неправильно на вашу думку, і чому зараз, а не чекати саме перемоги. Ну, по-перше, ми ж зараз вся інформація публічна. Скільки ми виділяємо на армію, ми заявляємо, і ми бачимо, скільки нам колишні громади йде. Я думаю, що коломийська громада в області виділяє найбільші кошти. Вчора наша е, така, делегація повернулася зі Львова по, по соціальних виплатах і е, для наших військових і для переселенців. І для тобто, у нас набагато більше виплати, ніж в самому по Львові. Mm -hmm. е, Тобто ми забезпечимо першим чином, це, це є робота для військових. Чи це є допомога на фронт, але ж ми маємо розуміти, що ми багато робимо чи на аеродромі, чи в нашій десятці тут, бо вони ж повернуться наші військові. Тут має бути. Ми створили сьогодні групу робочу, готуємося до НАТО. Ага. Тобто, ми маємо підганяти Я також за так це, щоб воно було. Ми розуміємо, що ми в НАТО йдемо і тут, коли ми ідеальне місце. Ми готові. Ідеальне місце, де можуть бути війська НАТО. Це будуть, можуть бути українські війська, але вони будуть як НАТО. Але стандарт, йде питання про стандарт. Тобто ми до цього вже готуємося. Тому що, скажімо, якщо ну, на минулому тижні, ви знаєте, в нас є Агенція з розвитку і відновлення України, працює вже. В нас в області це є колишня служба доріг, вона трансформована, перетворена у представництво Агенції і на тому тижні. Прийшли запити, такі анкети, заповніть, що б ви хотіли відремонтувати, побудувати, але на що у вас є готова проєктна кошторисна документація? На що ми заповнили табличку вже майже на, там, на півмільярда ну, щоб, скажем, по водоканалу? У нас є три водопроводи, які збудовані в 70-х роках. У нас є проекти на цих три водопроводи на заміну. Тобто ми шукаємо фінансування. Проходять об'єкти по військових, скажімо, на 60. Тобто, ми, знаючи, що так буде, ми виділяємо кошти для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію. Те саме стосується, наприклад, наш будинок МГБ на Макове. Ми маємо проєктно-кошторисну документацію, щось ми зробили, скажімо, накрили будівлю, зараз ставлять вікна, бо це вже все, все є. А решта ми чекаємо, хто дофінансує. Тобто витрачатимемо не лише наші бюджетні кошти. Так ну є, наприклад, критичне. Ми розуміємо, що ніхто нам не прийде робити тротуари і дороги. І ми це, це робимо наш. самі. Але є речі, які, скажімо, будуть на що буде зовнішнє фінансування. Тому для цих цілях ми готуємо проєктну кошторисну документацію. Щось починаємо робити, а щось знаємо, що воно воно може почекати. Ну і так на завершення, дуже багато планів, дуже багато вже почали робити. Власне, чи вистачить на це коштів, як почувається наш міський бюджет? Ну, станом на 1 травня недовиконання 25%. Не 25%, а 25 мільйонів. Тобто, якщо у березні було це мінус 9 мільйонів, то вже в квітні мінус 14%. Чому ми розуміємо, що зменшилась виплати військовим, у нас основний платник це є наші військові. Тому тенденція буде зберігатися. На жаль, буде таке недовиконання, але ми надіємося на інші. Тобто, вже Зараз більше платить, є проплати по акцизу. Все-таки більше є єдиного податку. Дуже приємно. От у нас нарада була на початку місяця, завжди нарада розширена, то керівник податкової інспекції, наш, пан Іван Кирик, повідомив, що в нас є один з мільйонерів, який виходить з села Корнич, зареєстрував проплати у нас в громаді. І 11 мільйонів біля 12 мільйонів, тільки ПДФО зайде в нашу область. Як тобто шістдесят 64 відсотки угу, це більше 7 мільйонів. Це прийде конкретно в нашу громаду, але приємно. Тому дякуємо таким вихідцям нам, будемо до них, будемо цього підприємця прославляти, коли так відбудеться, і, і будемо запрошувати інших до такої, тому що людина все рівно платить, а він десь це Тобто зараз є можливість перенаправити, куди ти хочеш. Нам треба побільше таких підприємців, звичайно, кібрісті. Ну, Ми знаємо, що Коломия славиться не розтат, підприємливими підприємними людьми, вони є по цілому світу, тому я думаю, що це теж наше завдання показати, що ми ефективно витрачаємо наші кошти. Угу. Тобто, я розумію, що є багато критиків, але коли я говорю, давайте перейдемо до практично, давайте я ж готовий розгортати бюджет, розказувати. Де в нас доходи, де слабкі місця, де сильні, де в нас видатки? Я готовий до створення такого робочого органу, консультативного, щоб ми могли це опрацювати. Бо без цього не обійдемо. Я це... кажу, зараз ми вже починаємо отримувати можливість чисто фізично на цей час тратити. Я думаю, що це буде. Бо є кілька тем, які ми мусимо е, говорити. Тому що е, дохідна частина, вона може бути, скажімо, одна, а може бути в два-три рази більше, якщо ми отак залучимо. Людей різних чи, чи підприємства запросимо до нас більше. Тобто, це без цього ми не обійдемося. Ні. Чи є ризики, що після перемоги, яку ми всі чекаємо, наш бюджет буде гіршим, і тому саме зараз власне треба ловити момент і робити багустрі коломей? Наш бюджет коли складався і на 23-й рік, і на 22-й, Є частина, яка, скажемо, критична необхідна, це є зарплати наших працівників енергоефективність. Угу. Порівняно з 2022 роком на 2023 ми його збільшили 5-7%. В основному це або мінімальна зарплата збільшилась, тобто то, що ми. Інша частина, та що в нас збільшена, це є бюджет на виконання якихось робіт, чи програми, чи будівництво, чи реконструкцію. Тобто воно буде виконуватись по мірі, чи будуть гроші, чи не будуть. Але ми е, шукаємо заходи, як, наприклад, навіть ми зобов'язані шукати заходи, наприклад, щоб компенсувати ті гроші, які, скажімо, ми розуміємо, що ми хочемо закінчити війни. Це означає, що виплати в три рази зменшаться до, То до 15. Бюджет зменшиться. Значить, Ми маємо шукати. Тобто, одне з mm -hmm. питань це є земля і нерухомість. Тобто нормативна оцінка землі. Зараз тут питання, ми маємо її поміняти, бо вона вже не мінялась. 10 років і багато таких заходів, які, е, які дадуть дохідну частину. Тож, пане голове, я вам дякую за розмову і бажаю, щоб всі ваші плани втілили з життя, щоб грошей в Коломийській казні було якнайбільше. І Ми зробили кожен тротуар, кожну дорогу, кожну вуличку. Звичайно, всі проблеми міста вирішили. Я розумію, що це не буде за один день чи за два, Але власне планомірна робота і до того й призводить, що ми просто закриваємо ці питання і починаємо робити щось інше. Що ж я глядачам нагадаю, що спілкувалися з міським головою Коломиї, Богданом Старіславським говорили про нашу комуналку, про те, що важливе є для міста, і про те, як ми і ті чи інші проблеми. Дякую за увагу і до побачення. Дякую, пані Тамара, дякую глядачам всім і віримо, Богу, віримо нашим Збройним силам, але не, не дармуємо, працюємо і все буде добре. Мусить бути добре. Дякую вам.